У Тернополі вже розпочалося похолодання. У зв'язку з цим тернополяни готуються до зими, адже невідомо, як вона пройде цьогоріч. Ми запитали у перехожих тернополян, як вони готуються до цієї зими та що очікують від опалювального сезону. Що ми очікуємо від цієї зими? Ми, власне, думаємо, що все буде добре. Ми намагаємося вірити в те, що не буде таких холодів, не буде такого, я не знаю, колапсу, коли не буде отоплення, не буде там, не знаю, гарячої води і всього іншого. Насправді ми не купляли ніяких обігрівачів, у нас індивідуальне опалення. Ми сподіваємося, що нам вистачить того, що в нас є, ковдри, там, не знаю, теплий одяг якийсь, тому насправді ніяк не готувалися. Сподіваємося на те, що все буде добре. Перину нарихтував, висушив її. У мене своє опалення, знаєте, мені трошки легше. Можливо, якось утепляли квартиру, чи там вікна, чи? Гривнів бракує, я хотів. ОСББшник наш хотів утеплити повністю дім, але щось в нього теж грошей бракує. А так, ну, надіємося на те, що буде зима не дуже холодною. Та ніяк не готуємося, ну, у нас індивідуальне опалення та й все. Тут таке діло, що нічого не можна планувати і щось очікувати. Тому, ну, гадаю, в Тернополі буде все гаразд, ну, а там буде видно, тому що мало що їм стрельне там росіянам. Тому. Готуюсь ніяк, нічого не купляю, ніяк не готуюсь, буде, що буде. Думаю, що буде холодною, бо це, що було в вересні, не саме позитивне, що може бути. Поки що, відверто кажучи, не підготувалися якось конкретно, але в нас позитивні думки. Ми віримо, що скоро буде перемога і все буде гаразд, і зиму перезимуємо, і з усім впораємося. Так, про всяк випадок, звичайно, електрообігрівач. У нас є один маленький, ще один під'єднаємо. Також плануємо сушку в ванні перевести на електрообігрів. Але це про всяк випадок. Ми віримо в краще. Я очікую перемоги, я очікую повернутися додому. Все, що я очікую. Це найголовніше. Для мене повернутися в мій рідний Херсон – це головне, що можу зараз наразі очікувати. Я вірю в ЗСУ, я вірю в наших хлопців, я донатю, я допомагаю, як можу. Ми працюємо, виховуємо дітей і хочемо додому. Це найголовніше. Навіть якщо буде нам прохолодно, це вже другорядне. Головне, щоб ми були, жили в своїй країні, у вільній і повернулися додому. Сподіваємося, що наша влада зробить все можливе для того, щоб ми жили хоча б відносному теплі. Але зрозуміло, що як було колись, коли ми ходили у футболках, квартирах в зимовий період, напевно, вже не буде. Треба якось трішки затягнути пояси і готуватися. Ну, скажімо, то холодно, я не думаю, що ми замерзнемо, але, ну, трішки треба напрягтися. Можливо, якусь ковдру додатково купити, або якийсь радіатор, або... але все відносно. Я просто розумію, наскільки важко людям там, де є війна і там, де окупація або там, де окуповані, але все зруйноване, села, і там, де перепрошую, це моя собака. Тому я знаю, що нам краще в будь-якому випадку. Там, де є мир, там краще, навіть коли прохолодно.